3 квітня стартував спільний проект Мінсоцполітики та корпорація АТБ «Забезпечення соціально незахищених людей продуктами харчування». Вже отримали продуктові набори і в Смілі. Працівники Смілянського міського територіального центру доставлятимуть пакунки одиноким людям похилого віку та іншим соціально незахищеним верствам населення, що проживають на території Сміли. До складу продуктового набору входять продукти і товари першої необхідності – крупи, макарони, цукор, сіль, рослинне масло, лимони, печиво, чай та інше. Благодійний проект адресної допомоги соціально незахищеним верствам населення стартував і в Смілянському районі. Перші продуктові набори отримала Ротмістрівська ОТГ. 7 квітня 132 продуктові набори мережею АТБ передані для забезпечення одиноких та одиноко проживаючих громадян, яким виповнилося 80 та більше років, та які обслуговуються територіальним центром. Соціальні робітники впродовж 2 днів разом із місцевими депутатами та членами виконкому вручать їх кожному підопічному вдома. Такі ж продуктові набори отримують до кінця тижня всі ОТГ та сільські ради Смілянського району. А в Кам'янці та прилеглому районі, крім вже згаданих продуктових наборів, також локально організували допомогу для малозабезпечених. За ініціативи та особистою підтримкою очільника області Романа Боднара була запущена акція «Пакунок підтримки». Багато людей знають про критичну ситуацію в Кам'янці, тож небайдужі сусіди Золотоноші, Жашкова та Льного Умані привезли гуманітарну допомогу. Протягом 2 днів команда небайдужих громадян проробила колосальну роботу щодо їх формування. Загалом близько 1000 людей похилого віку отримали пакунки, до складу яких війшли найнеобхідніші товари, а також засоби індивідуального захисту, багаторазові маски.